Потрібно зайти на свою персональну сторінку на сайті Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти в 11-й годині, завантажити тестовий зошит, бланк відповіді і в реальному часі попрацювати із цими завданнями, внести відповіді у бланк. І триває тестування в залежності від предмету від 2 годин з біології до 2,5 годин з решти предметів. Ну, фізика буде і математика писатися 3 години. Після цього потрібно відправити бланк відповіді на опцію отримати результат, і через кілька днів буде можливість отримати власне цей результат. Випускниця 24-ї школи Юля Зюбровська складає сьогодні пробний іспит з англійської мови. Дівчина розповіла, що 59 тестових завдань вона виконала за 2,5 години. Щодо самого формату проведення пробного ЗНО, то, на мою думку, це, на жаль, не вдалося, адже все-таки пробне ЗНО, перш за все, пишуть для того, щоб зрозуміти те, яким чином буде проходити основна сесія, тобто зрозуміти і налаштуватися на такий формат проведення. А вдома це зробити, на жаль, не вдається сповна. Хоча за допомогою цього ЗНО пробного я змогла зрозуміти, чи вкладаюся я в ці 150 хвилин, відведених на тестування. Юрій Шайнюк каже, що ті учасники зовнішнього незалежного оцінювання, які не змогли скласти онлайн-тестування сьогодні, можуть зробити це протягом 3 наступних днів. Світлана Лазорик, Оксана Галіяша. Новини на Суспільному. Тернопіль.